Вітаю! Сьогодні 25 липня, Трускавець, Україна. Отам ви можете бачити дорогу. Я тільки зайшла по стежині до лісу. І що я вам зараз покажу? Подивіться, які гриби мене зустрічають. Зараз тут в кадрі 8 грибів. Це дубовик звичайний. Але біля дороги я гриби не збираю. Просто вам покажу цих красенів. Ну, давайте один вирву та покажу, що в нього червоний гіменофор. Бачите? Дубовик. Це не сатанинський гриб. У сатанинського гриба ніжка більш малинового кольору, і шапинка більш наближена до кольору слонової кістки. А це дубовик звичайний. Гарні гриби. Так би я їх залюбки взяла б. Такі щільні. Такі майже не мають вони ніякого виразного запаху. Я відійшла метрів 50 вже від дороги. І ось він, красунчик, грабовик. Якщо ви не знали, грабовик – це такий, я його називаю, молодший брат підберезника. Вони візуально дуже схожі. Відрізняється грабовик від підберезника звичайного тим, що на зрізі в нього чорніє м'якоть. І шапинка не гладенька, така от зморшкувата. Літні гриби, всі завжди хробачливі. Давайте перевіримо. Ну от, можете побачити, ніжка повністю хробачлива. Зараз не знаю, може щось з шапинки і обріжу. Поки його обрізала, дивіться, під ожиною. Ще один красунчик виглядає. І от можна побачити, як одразу м'якоть почала темніти. А якби я поносила в кошику цей гриб, він би просто став чорним. Оцей дуже хробачливий, принаймні та половинка, ну ось бачите, лишаю тут. Я зазвичай шапинки отак от надрізаю і перевіряю прямо в лісі. Тому що буває, ніжку зріжеш, вона нормальна, а в шапинці хробачливий гриб. Ті два гриба лишились там, дуже хробачливі. І от зараз, дивіться, от просто всіяна стежина грабовиками. Але я не знаю, чи щось ми з вами візьмемо. Цей вже м'якенький. Ну, дивіться, скільки тут грибів. Щоб не пропустити. Потім ось, дуже красивий. Отам в траві. Боже, скільки ж їх тут. Це просто неймовірна кількість. Отакої. Не було грибів. Тепер просто їх прірва ціла. Там от. І он ще. Ой-ой. І дивіться, отак от в канавці. Просто можна йти собі і збирати, як яблука під яблунею восени. От краса яка. Давайте зараз я з цієї стежини спробую позбирати гриби і подивлюся, чи щось мені лишиться. Я все ж таки вірю, що щось з цих грибів додому можна буде принести та приготувати. Ось грибочки з цієї стежини. І можете побачити розмір мого кошика. Так, я особливо ні на що не розраховувала, плюс я одразу з роботи переодягнулася в лісі і на перевірку. Оце неочікувано. Чесно кажучи, так навіть найкраще, коли виходить, коли не очікуєш, а тут тобі стільки грибів. Отак от, за 3 хвилини вже повний кошик грибів. Я вже уявляю, скільки їх буде далі. Показую вам ліс, в якому я зараз збираю гриби. Буквально декілька кроків і знову ціла така родина гарна. Ось грибочок, ось. Красунчики ж.
Тут відкрита така місцина, декілька кущів ожини і вже достигли ягоди. Смакота. А яка солодка. Одразу і пообідаю в лісі. Що я можу сказати? В самому лісі я зараз грибів не знаходжу, а вийшла на стежину, і вони знову мені тут цілими купами зустрічаються. В траві особливо. Сонечко виглянуло. Взагалі дуже комфортна температура, 20-21 градус. Просто краса. Краса, от як це ще назвати? Взагалі в грабовики дуже родинні гриби. І в нас, коли починається сезон, а зазвичай це липень, в цьому році, як бачите, з запізненням кінець липня гриби почалися. Ось, і не видно, сонце відсвічує. Ось. Ось. Красені, просто неймовірні красені. Ось. Мацьопочки, які. Шкода, що частково хробачливі, але за рахунок того, що вони... Ой-ой, у мене зараз буде серцевий приступ. Ви подивіться на цю кількість грибів. Звісно ж, від радості. Це просто вау, грибне вау. Ой, а ось який красунчик. Цей взагалі на білого схожий, але це також грабовик. Дуже гарний товстунчик. Ось такий, скоріш за все, хробачливий. Ось тут видно. І тут ще один крихітка. Так, давайте з вами пройдемося. Ну, от крупні гриби, я не знаю, чи щось з того піде до кошика чи ні. Ось вже переросший грибок. Ось ні. Ой-ой, ну ви бачите, що просто от на кожному кроці гриби. Давно такого не було, чесно кажучи. Ось. А я ще хочу сходити дубовики перевірити. Обов'язково сходимо, бо я взяла той дубовик звичайний, щоб показати вам, як відрізняється від дубовика зернистоногого. Сироїшки. Ви зрозуміли, так, що тут грибів просто неймовірна кількість. І це скільки я ще пропустила, тому що паралельно знімаю вам і не сильно роздивляюся. Сподіваюся, не засвічує сонце, тому що гриби дуже гарні. Такі красунчики. А ці прям ідеальні. Ще з краплинкою від дощу. Так, далі гриби. Відчуваю, що мені вже вистачить. Я полюбляю грабовики сушити, а також заморожувати свіжими і потім готувати сирний суп. Дуже смачний та ароматний виходить. Ось з цієї стежини гриби, поки я буду обрізати їх, трохи поговоримо з вами про самі грабовики. До речі, штативом зараз в мене працює деревограб. Як ви вже зрозуміли по назві, грабовик зростають найчастіше ці гриби саме під грабами або біля грабів, ну тобто в мікоризі з цим деревом. Також вони зростають
мікоризі з ліщиною і набагато рідше з тополею та буком. І якщо ви їх сплутаєте з іншими грибами з родини лецинум, тобто до якої відносяться підберезники, підосичники, то нічого страшного, тому що всі ці гриби їстівні. А взагалі, якщо ви боїтеся збирати гриби, то серед трубчатих грибів отруйних немає. Є неїстівні. Вони зазвичай гіркі, і їх можна ідентифікувати, лизнувши м'якоть. Наприклад, це болет червононіжковий. У нього яскрава червона ніжка, його часто з дубовиками плутають, забуваючи, що у дубовиків червоний гіменофор, а у болета червононіжкового він жовтий. Також ще є болет коренящийся, який також синіє. От він, до речі, можливо, трохи схожий на ці гриби, але більше його з білим можуть плутати. Бачите, такий гарний був, весь повністю червивий. Навіть сатанинський гриб, якого всі бояться, до речі, він рідко зростає на території України, він в Червоній книзі. В Карпатах він доволі часто зустрічається. Я ще жодного разу сатанинський гриб не зустрічала. Так от навіть він отруйний тільки в сирому вигляді. Якщо його добре проварити, то він стає таким самим їстівним, як і дубовики. Шкода, такі гарні гриби, а стільки викидати приходиться. Але я обрізаю все в лісі, як я вам вже розповідала, показувала. Та, звісно, мені шкода надрізати кожну шапинку, бо грибочок такий гарний. Але потім вдома то розчарування. І плюс гриби важкі, якщо ви їх багато не збираєте, особливо, якщо ви збирали після дощів. У нас вчора цілий день був дощ. І взагалі зараз тут сезон дощів. І нарешті пішли гриби. Не уявляєте, як я рада, що дочекалася свого грибного сезону в Трускавці. Завтра треба прийти з Мирославою. Вона дуже хотіла позбирати грабовики. Ось такі грибочки класні, замариновані. Ось, ідеальні, правда? Пообрізала гриби, трохи з вами порозмовляла. Показую вам красення граба. Листочки ближче. Він трохи схожий на бук, також оця плямистість. Але у бука більш світлого сірого кольору кора, і у бука округлий стовбур, а у граба він такими, наче, гранями. Тобто ніби круглий, а проходиш, дивишся, а він і не зовсім той круглий, наче трохи геометричний. Отут вздовж стежини пройшлася і ще трохи грибів знайшла. То я вам показувала ожину шорстку, а ось подивіться, такими величезними кущами зростає ожина ведмежа, або куманіка її називають, або тут іще народна назва дряпаки. Ну, тому що через неї не продертися, якщо зарості дуже колюча. І ось також дозрілі ягодки. За смаком абсолютно дві різні ягоди, хоча і те ожина. Зайшла в глиб лісу, грабовиків нема, проте подивіться, які красунчики дубовики. Ось це дубовик зернистоногий. Ось їх тут скільки. Я присіла, дивлюся, а там он ще далі. Вон, бачите, грибочок. Потім під ожинкою, давайте вам покажу. Краса яка, боже, скільки їх тут, слухайте. Дивіться, он дрібота, ну там ви, мабуть, не побачите, але ось ці вам покажу.
Це ж просто краса, краса дубовикова. Вау! Грибни. Ой-ой! Ой-ой! Сподіваюся, ви їх всіх побачили. Ось ще. Не знаю, можливо, десь ще тут є, але поки що не бачу. Впізнали? Траметис різнобарвний. Я вам його дуже-дуже часто показую, тому що дуже полюбляю цей гриб. Обов'язково збираю. Я в цьому році знайшла таку колоду, там стільки траметиса, але він ще дрібота-дрібота. Чекаю, поки підросте. Обов'язково має бути кайма біла по берегу шапинки. Можна побачити, що шапинка сама така оксамитова, трохи волохата. І обов'язково світлі пори. Траметис різнобарвний відноситься до лікувальних грибів. Якщо вам цікаво, в мене є окреме по ньому відео, для чого я його збираю, чим він корисний, а також як я його використовую. Можете подивитися. Ось така жменька траметиса вийшла з тієї колоди. І як мені не шкода лишати дубовики тут, але я вирішила, що я їх, мабуть, завтра, якщо прийду сюди, то позбираю. У мене просто немає часу ними займатися. І мене так чекає донька. Субота, вечір, а мама в лісі. Присіла на пеньочку зав'язати шнурок. Подивіться, скільки тут малечі грабовиків. Просто неймовірна кількість. Я гадаю, ви все бачите. Ой-ой. Дивіться, отам, там. Вон шапинка. Можливо, десь іще тут є. Не хочу ходити їх тут розчавлювати, хай собі лишаються до завтра. Або, може, комусь іншому дістанеться. Краса, просто краса. Забігли швиденько перевірити ще одне місце, де зростають дубовики. Серце крається лишати їх в лісі, але спробую це зробити. Зараз покажу вам цих красенів, просто неймовірні. Яка стежинка. Я думаю, ви їх бачите, правда? Дуже гарні грибочки. Ну, того здалеку видно, тому що шапинку йому над'їли равлики чи слимаки. І тому він тут висвітлює всю галявину дубовикову. Можливо, ще є десь, скоріш за все є. Але мені на сьогодні досить. Я вже зрозуміла, що гриби є, тому я не йду перевіряти інші грибні місця, а зупиняюся на тому, що в мене зараз є. Приготувати вистачить, навіть трохи заморозити також. Ну, а тепер давайте за традицією рушаємо з вами до кухні та приготуємо те, що зібрали. І ще раз подивимося на цю стежинку з дубовичків. Як завжди, гриби миємо. І відтискаю від зайвої вологи. Гриби не крупно нарізаю, буду їх підсмажувати.
Гриби буду підсмажувати з додаванням солі, перцю та сушеного часнику за смаком. Давно хотіла приготувати щось на кшталт грибного хачапурі, тому сьогодні спробуємо це зробити. Спочатку кисломолочний сир перетру з сметаною та додам натертий сулугуні. Це взагалі моя така варіація. Я завжди роблю таку начинку для хачапурі. Мені так більше подобається, менш жирно. Трохи солі. Ідеально, звісно, самому приготувати тісто. У мене сьогодні листкове. І зараз я обираю серединку. Загортати я буду ось таким квадратиком. Трохи притискаю, щоб розуміти, де мені розподіляти начинку. І нижнім шаром я викладаю охолоджені, підсмажені грибочки. Вони дуже-дуже смачні. Зверху розподіляю сирну начинку. Як я вам казала, гриби я підсмажила просто з сіллю, перцем, сушеним часником з додаванням вершкового масла. І отут саме зверху я зараз ще трошки тертим сиром присиплю. І загортаю наше хачапурі. Посипаю сумішю кунжута та насіння кропиви та ставлю в духовку на 190 градусів випікатися до готовності. Показую, яка краса в мене вийшла. Це ще й нереально смачно. Я вже скуштувала. От грабовики обов'язково спробуйте так приготувати. Звісно, я розріжу і покажу вам, яке воно всередині. Ось така краса, воно ще гаряче. Сир тягнеться, як бачите. Дуже багато грибів, листкове тісто. Та, звісно, це далеко не дієтична страва, але дуже-дуже смачно. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру. Миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі.